У музеї кіно Довженко-центру було відкрито виставку «Короткий список», яка представила мистецькі проекти номінантів на Шевченківську премію у категорії «Візуальне мистецтво». Серед номінантів – Сергій Братков та його «Імперія снів», «Карусель» Олександра Гляділова та неозначений Нікіти Кадана. Захід розпочався з прес-конференції всіх дотичних до премії діячів, серед яких, зокрема, заступниця міністра культури, молоді та спорту Ірина Подоляк, яка каже, що сьогоднішня мета – це модернізація самої Шевченківської премії. Нам хотілося, коли ми прийшли працювати до Міністерства культури, аби ми змінили її, аби ми змінили підходи до обрання членів Шевченківського комітету. Аби це не були просто призначені кимось люди. Ми хочемо, щоб Шевченківська премія, доки вона буде державною, щоб вона була чи стала таким нашим, якщо хочете, українським Оскаром справді. Також Подоляк зазначила, що премія має стати сучасним майданчиком для народження нових українських зірок. Щоб ті люди, які отримують Шевченківську премію, ставали нашими українськими селебріті. Після прес-конференції відбулася екскурсія виставкою, яку провела українська художниця Влада Ралко. Ідея виставки виникла тому, що ми відчули із колегами із секції візуального мистецтва, ми відчули, що візуальне мистецтво, воно начебто перебуває у найгіршому стані, бо книжку можна прочитати, театральну виставу можна подивитися, кіно можна подивитися, а по роботах художниках або по виставках, які були колись, ну, тобто я маю на увазі проєкти, які були номіновані на премію, увійшли до короткого списку, треба судити просто по документації, яка абсолютно не передає, по якій, ну, абсолютно не можна судити про проєкт. І коли ми почали чути, що ну, все ж нормально, ми все бачимо, тут все очевидно, ми зрозуміли, що маємо щось міняти в цій ситуації. Один із номінантів на цьогорічну Шевченківську премію, Олександр Гляділов, поділився історією створення власної виставки. Ну, якщо до історії цієї виставки, то є така нова галерея «Маяк» на Коцюбинського. Її курує Олег Соснов. І разом ми домовилися зробити виставку, яка би певним чином склалася з моїх робіт з різних років і різних проєктів. І трошки відобразило би моє ставлення до того життя, котрого я торкаюся своєю роботою. Тут є фотографія, наприклад, ця знята в вересні минулого року, а є фотографії зняті, наприклад, в 96-му. Такий в часі. Я взяв такий саме простір в часі. Як сталося, що я тут? Ну, може, часи міняються. Цікавим є ще й той факт, що Сергій Братков, який з кінця 90-х проживає у Москві та у інтерв'ю називає себе саме російським художником, також був номінований на премію. З цим питанням ми звернулися до Юрія Макарова. Я цього інтерв'ю не бачив, я цього не знаю, але відомо, що Сергій Братков працює, живе і працює в Москві. І це, звісно, під час війни навіть сам цей факт викликає ну, певні запитання. Водночас у Сергія Браткова український паспорт. Він є громадянином України. І формально ми його не можемо відсунути. І, ну, просто тому, що це неможливо з формальних міркувань. Те, що він впродовж багатьох років позиціонувався і виставлявся за кордоном як український митець, те, що він присутній в міжнародному культурному просторі, а він присутній в міжнародному культурному просторі, саме як український художник, це факт. Якщо комітет вирішить, що все ж таки Братков
Ну, не знаю, для мене це буде не дуже комфортне рішення, але це буде приводом для того, щоб в тому числі розгорнути дискусію, певно. Навіть на культурні події не обійшлося без політики. Такий вже час. Відвідати виставку та більш детально ознайомитись з роботами українських фотографів можна до 4 березня.